Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі Є Кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд – топ-10 нові фільми 2024 року, які вже вийшли в хорошій якості. До вашої уваги – легка романтична мелодрама, що відбувається на фоні ірландських красот, кримінальний бойовик з популярним актором Люком Евансом, романтична комедія за участю знаменитого Люцифера, дорожні кримінальні пригоди двох красунь, похмурий детективний трилер із актором Расселом Кроу, комедія для дорослих, де Джон Сіна приміряє сексуальні жіночі панчохи, новий ремейк відомого бойовика 1989 року і наостанок декілька чудових та надзвичайно щемливих драматичних фільмів, що безумовно варті вашої уваги. Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій. Погнали! Я бажаю одружитися з Полом Кеннеді. Що за... Пол? Ірландське бажання – романтична комедія з елементами фентезі від режисерки Дженін Даміан. У головних ролях Лінсі Лохан, Ед Спеларіс, Олександр Влагос та інші. За сюжетом фільму, головна героїня – літературна редакторка Меді Келлі, повуха закохана у популярного письменника Пола Кеннеді. Все б нічого, але він натомість закохався у її кращу подругу, і через декілька днів вони повинні одружитися з нею серед мальовничих краєвидів Ірландії. Меді також запрошена на весілля в якості подружки нареченої. Розуміючи, що втрачає кохану людину, головна героїня загадує бажання, як би там не було, вийти заміж за Пола. Ось тільки, чи хоче вона цього насправді. Ірландське бажання – легка для сприйняття романтична історія, що копіює чимало подібних проєктів, але при цьому цілком підійде для поціновувачів комедійних мелодрам та фанатів акторки Лінсі Лохан. I know who I am. I know who I can be. And I know I can still do something good. 5 фунтів кайтя – американський кримінальний трилер від маловідомого режисера Філа Елоко. Головною зіркою цього проекту став популярний актор Люк Еванс, який добре відомий вам за фільмами про Хобіта, однією з версій про Дракулу, декількома фільмами «Форсаж» та дуже достойним серіалом «Алієніст». За сюжетом фільму, головний герой Адам, що був засуджений за вбивство і який щойно вийшов із в'язниці, повертається до свого міста, щоб знайти сина, якого ніколи не бачив. Але в цьому ж місті живе брат того, кого Адам убив. Він не вірить у те, що вбивця його брата спокутував свою провину і жадає відплати. Незгасаюча ненависть двох чоловіків загострює кримінальну обстановку в місті, підвищуючи градус насильства. 5 фунтів каяття не хватає зірок з неба та підійде як фільм одного вечора для поціновувачів кримінальних бойовиків. Не підкажете, як пройти в кабінет Карен Кірк? Це був... Знаю. Я навіть збудився від цього. Фільм «Гравці» – американська романтична мелодрама від сервісу Netflix та режисерки Тріш Сі. Вона здебільш працює у жанрах музичної та комедійної мелодрами та знайома вам за 5-ю частиною франшизи «Крок уперед» «Усе або нічого» та 3-м фільмом «Про ідеальний голос». Головні ролі у новому фільмі виконала Джина Родрігес, Деймон Вейнс-молодший, Аугуст Прю та англійський актор, знаменитий Люцифер Том Елліс. За сюжетом фільму, головна героїня Мак – 33-річна спортивна журналістка з Нью-Йорка, яка відома своїми іграми або ж складними обманами, ціль яких – романтичні стосунки для себе та своїх товаришів, найкращого друга Адама, колеги по роботі Бреннегана та його брата Літла. Хоча вона й насолоджується своїм життям, та все ж прагне більш серйозних стосунків. Мак сподівається знайти їх з Ніком – досвідченим військовим кореспондентом, який щойно приєднався до їхньої газети. Вони займаються сексом, але Макс з розочаруванням виявляє, що новий приятель вважає її лише дівчиною на одну ніч. Вона переконує трійку своїх друзів допомогти їй заманити Ніка в романтичну пастку. I'm leaving town. I am too. That was my plan. Where are you going? Tallahassee, Florida. I've been unhappy. That's why we take this trip together, honey babe. «Красуні в бігах» – американо-британська кримінальна комедія від режисера Ітана Коїна, молодшого із знаменитих братів Коїн. Серед його робіт – «Між шпигунів», «Нескорений», «Старим тут не місце» та багато інших чудових проєктів. Серед акторського складу нового фільму – Маргарет Кволі, Джеральдін Вісванатан, Біані Фельдштейн та інші. Who are you? Democrats. За сюжетом фільму – Філадельфія, 1999 рік. Після розриву зі своєю партнеркою тусовщиці Джеймі ніде жити.
Дізнавшись, що її скромна та непробивна подруга Меріан збирається їхати до тітки в Талахасі, вона мовляє їй взяти машину на перегін і вирушити туди разом. Через помилку власника контори дівчатам дістається автомобіль з дуже важливою посилкою, яку мають забрати серйозні люди з кримінального середовища. Відтак, через шість косяк дівчата опиняються у серйозній небезпеці. Breaking news and the brutal killing of Professor Joseph Weider. What's this about? Blunt object to the head. I'm sorry. «Сплячі собаки» – американо-австралійський кримінальний трилер режисера Адама Купера. Адам є доволі відомим сценаристом, що працював над такими картинами, як «Вихід боги та царі» Рідлі Скотта, екранізацію гри «Кредо вбивці» та третьою частиною «Дивергента». «Сплячі собаки» – його режисерський дебют. У головних ролях Рассел Кроу, Карен Гіллен, Мартон Чокаш та Томі Фланаган. За сюжетом фільму, головний герой Рой Фрімен – колишній поліцейський, який страждає на хворобу Альцгеймера і нічого не пам'ятає зі свого минулого життя. Все для нього як чистий лист, навіть власне ім'я. Після проведення експериментальної медичної операції, функції мозку поступово відновлюються, і саме в цей час до нього звертається ув'язнений, якому загрожує смертна кара. Рой колись вів його справу, і все, що від нього просять – переглянути обставини вбивства 10-річної давнини. Це може врятувати невинну людину і допоможе знайти справжнього вбивцю. Stanicky, what up, man? Are you serious? I have someone call me when you get out of surgery, all right? You should drive out there. Ricky's been there for you guys your whole lives. The devil's in the details, my friend. Рікі Стенекі – американська комедія від відомого режисера Пітера Фареллі, який зняв такі гарні проекти, як «Дещо про Мері», «Я знову я та Ірен» та чудовий біографічний фільм «Зелена книга», що заслужено отримав три Оскари у 2019 році. Головні ролі у новій комедії виконали популярні актори Зак Ефрон, Джон Сіна, Вільям Мейсі, Гізер Мітчелл, а також Ендрю Сантіно та Джермейн Фаулер. За сюжетом фільму, якось у дитинстві, троє друзів спалили будинок внаслідок безглуздого розіграшу. Щоб не брати провину на себе, хлопці все звалили на людину на ім'я Рікі Стенекі, яку ж самі й вигадали. Так бідолаха Рікі став їх цапом відбувайлом на все життя, і через 20 років він все ще допомагає їм виплутуватися з різних незручних ситуацій. Коли ж дружина все ж таки вдається вмовити чоловіків познайомити їх з цим загадковим Рікі, герої не придумують нічого кращого, як найняти на його роль актора невдаху, якого грає Джон Сіна. «Рікі Стенекі» – це чудовий фільм на вечір із непристойними жартами на кшталт дорослих комедій 90-х та 2000-х. І нехай Ефрону, Сантіно і Фаулеру не дуже вдалося вдихнути життя у своїх героїв, зате за всіх віддувається Сіна. Його персонаж вийшов кумедно смішним і зворушливим у потрібних драматичних ситуаціях. Before we start, do you have insurance? What? Your coverage good? Like, you have dental? Oh, haha. Is there a hospital nearby? Is it like too far? About like 25 minutes, I'd say. Придорожній заклад – новий кримінальний бойовик, що поставив знаменитий Даг Лайман. Якщо сама фамілія вам нічого не каже, то тоді згадайте популярні фільми «Ідентифікація Борна», «Містер і місіс Сміт», «На межі майбутнього» та багато інших. І всі ці фільми від режисера Дага Лаймана. Його новий проект – це ремейк відомого фільму «Придорожний заклад» 1989 року з зірковим Патриком Свейзі. У головних ролях Джейк Джилленхол, Даніела Мельхіор, Жоакім де Альмейда, Біллі Магнусен та відомий ірландський боєць змішаних єдиноборств Конор Макгрегор. За сюжетом фільму, колишня зірка UFC Елвуд Далтон влаштовується вишибалою у придорожній бар у Флорида Кіс, де його бійцівським навичкам швидко знаходиться застосування. Чоловік не має наміру грати за правилами тутешних обнаглілих бандитів, а тому він швидко наживає собі ворогів. Коли власниця закладу повідомляє Далтону, що і бар хоче віджати місцевий кримінальний бос, герою доводиться вступити в більш серйозне протистояння. Пора зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона? «Панда Кунг-Фу 4» – довгоочікуване продовження про пригоди бомбезного панди По, великого воїна, майстра бойових мистецтв та незрівнянного гуру медитації. Напхати щоки, печений окунь, локше на стофу. Перемігши вже трьох могутніх лиходіїв за допомогою своєї видатної хоробрості та неймовірних навичок у бойових мистецтвах, По, воїн дракона, нарешті отримує шанс відпочити. Але не зовсім так, як ми це розуміємо. Йому належить стати духовним лідером Долини Миру. Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик. Однак є декілька невеликих проблем.
По-перше, про духовне наставництво познає не більше, ніж про тибетські дієти, а по-друге, щоб вступити на нову посаду, йому потрібно швиденько знайти і навчити нового воїна-дракона. Що ще гірше, на горизонті з'явився новий ворог – злача клунка-ящерка-хамелеон, яка здатна перетворитися на будь-кого. Мало того, вона вміє поглинати бойові навички своїх ворогів та має чималу армію посіпак. Їй дуже кортить отримати посох мудрості, що належить По. За допомогою цього посоху вона зможе відродити всіх лиходіїв, яких коли-небудь перемагав останній воїн дракона. Нові пригоди По обіцяють бути дуже веселими, а у протистоянні з Хамелеоном новою союзницею невгамовного панди стає лисиця Джень. Тебе оголошено в розшук? Хтось тут здивований. Тебе це дивує? Once your brother's gone, he's gone. And you will miss taking care of him. You'll miss everything. All the good, all the bad. Сонячне узбережжя – американська драма від акторки та сценаристки Лаури Кінлі. Це частково автобіографічний режисерський дебют Лаури, який був дуже тепло прийнятий на кінофестивалі незалежного кіно «Санденс». Головну роль чудово виконала молода акторка Ніко Паркер, яка, до слова, є дочкою відомої акторки Тенді Ньютон. Окрім Ніко, у фільмі знялися Лора Ліні та Вуді Гаррельсон. За сюжетом фільму – Флорида середина 2000-х років. Замкнена старшокласниця Доріс живе з нервовою матір'ю Крістіною та протягом 6 років піклується про брата Макса, якому поставили смертельний діагноз. У хоспісі, куди переводять хлопця, вона знайомиться з активістом Полом, який мітингує за право піти життя для невиліковних хворої знаменитості Террі Шайво. Обмінюючись з ним болючим досвідом, Доріс намагається налагодити своє шкільне життя і нарешті знайти друзів. My name is Sharon, and I'm an alcoholic with a splitting headache. My advice, find a reason to be here that's bigger than you are. I read about this family in the paper. I think this is it. Звичайні ангели – американська драма, постановкою якої займався Джон Ганн, яку не слід плутати із знаменитим режисером Джеймсом Ганном. Як нам відомо, вони не батько та син і навіть не брат чи сестра, як знаменити по сестри Вачовські. Та якщо серйозно, Джон зняв чудову драматичну картину, яка стала кращим фільмом за 25 років його кінокар'єри, отримала гарні відгуки серед критиків та високий рейтинг від сервісу IMDb. У головних ролях Гіларі Свенк, Алан Річсон, Ненсі Тревіс, Тамала Джонс та інші. За сюжетом фільму головна героїня Шерон Стівс – перукар з маленького містечка, що страждає від проблем з алкоголем. Якось вона зустрічає Еда Шміта, самотнього вдівця, який виховує двох дочок. Молодша з них чекає на свою чергу на пересадку печінки, і Шерон вирішує зробити все, що в її силах, щоб допомогти батьку-одинаку врятувати дитину. Звичайні ангели – чудова щемлива історія про небайдужих людей, якими є кожен із нас. Треба лише роздивитись цю небайдужість собі. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.